Привіт! Всіх вітаю на каналі Перший водомоторний. Сьогодні ми починаємо новий амбітний проєкт. Це будівництво нового водометного катеру, який, за нашим задумом, буде ходити більше 100 км на годину. Донором стане один з найпотужніших гідроциклів у світі BRP Sea-Doo. Такого в Україні ще ніхто не робив. І ми покажемо вам весь процес від першого листа алюмінію до спуску катера на воду. А саме в цьому випуску ви побачите, як починається будівництво корпуса. Лазерна різка, комп'ютерне програмоване гнуття, зварювання, потім купівлю донора, знайомство з ним і його перші випробування перед тим, як він стане серцем катера. Взагалі мета – це зробити цікавий контент для каналу і для вас, глядачів. І на виході мати многофункціональний катер, на якому можна було б обслідувати водойми Одеської області спочатку, потім сусідні області, річки, озера, де не заборонено ходити на човні зараз. І саме цікава мрія – це доїхати до місця, де Дністер починається на заході країни, в знаменитій Бакоті, і ще вище за течією. А для цього потрібно мати водометний двигун, міцне днище і невелику вагу, а також немало фінансів на це все. І тому спочатку я вирішив подивитися, що там роблять китайці зараз на Аліекспресі, бо колись давно бачив подібне в рекламі і думав, можливо, можна так непогано зекономити. Починаємо дивитись. Ось така дитяча іграшка, яка вже вартує $720 і ще приблизно стільки ж коштує доставка. Далі дивимось на характеристики, а там 300 Вт. Це, щоб ви зрозуміли, приблизно 0,4 кінські сили. Тобто менше, ніж пів кінської сили. Далі ще якась гумова іграшка, але вже за $7500. І далі самий цікавий екземпляр $11,5 тисяч. Також з акумулятором від Жигуля. В описі вказано, що матеріал алюміній, потім відкриваємо специфікації, а там майже ніякої інформації, окрім того, що матеріал вже вказано пластик. Тобто далі ж навіть не цікаво його розглядати. І після такого короткого дослідження Аліекспресу я зрозумів, що все треба робити самому. Швиденько знайшов креслення в Австралії і викупив їх. Тому що такі катери популярні саме в Штатах, Канаді, Австралії, Новій Зеландії. Да, там хлопці вміють відпочивати та відриватись. Креслення вже на столі, ідеї всі в голові, тож залишається лише тільки брати інструменти і відтворювати весь проєкт в життя. І як я собі уявляв, зараз швиденько знаходимо матеріал, ріжемо його, потім зварюємо, встановлюємо двигун з донора з гідроциклу і їдемо кататись на Дністер. Починаємо шукати матеріал алюміній. Він є, але всі листи по 3 метри в Одесі. Але в нас деталі більше 3,5 метрів. Що робимо далі? Шукаємо в Києві, в Дніпрі, в Харкові. Знаходимо їх в Києві. Вони не дешеві, але купляємо. Далі порізка. Плазмова або бажано навіть лазерна. Знову шукаємо в Одесі, знову у всіх столи, максимум на 3 метри. Шукаємо далі, знаходимо в Києві, стіл на 6 метрів і порізка лазерна. Тобто кромка буде максимально рівнесенька. І у цієї ж організації є станок для гнуття. Він також більше 3 метрів, тобто мав бути підходити під наші деталі. Зв'язуємось з хлопцями, вони мене перенаправляють до інженера по автокаду. Ми швидко з'ясовуємо з ним усі деталі, розуміємо, як нам треба різати, і починаємо роботу.
Взагалі, я будую цей катер не лише заради кінцевого процесу. Найбільше мене захоплює саме процес створення того, чого в Україні ще ніхто не робив. Хочу довести, що наші річки, лимани, озера ідеально підходять для такого формату відпочинку. А завдяки тому, що катер легко перевозити на причепі, то кожна нова водойма – це буде нова пригода для нас. Bring Sally up and bring Sally down. Lift and squad gonna take the ground. Bring Sally up and bring Sally down. Lift and squad gonna take the ground. Bring Sally up and bring Sally down. Lift and squad gonna take the ground. Bring Sally up and bring Sally down. Lift and squad gonna take the ground. Bring Sally up and bring Sally down. Lift and squad gonna take the ground. Oh, Miss Lucy's dead and gone. Left me here to weep and moan. Так, на сьогодні корабель наш отак виглядає. Вже якби на своєму місці капоти з сидіннями і з задніми. І сьогодні вже накинув стрінгери. Спочатку планувалося 2 стрінгери, а потім було прийнято рішення поставити 4. Трохи прийшлось перерізати отвори. Що ж, прийшов час вас познайомити із донором. Декілька місяців я обирав скутер, гідроцикл як донор для нашого майбутнього катеру. І нарешті в Кривому Розі я знайшов досить непоганий екземпляр. Зараз покажу. Зустрічайте Sea-Doo BRP RXT 260 2011 року з турбонаддувом. В комплекті був лафет. 260 кінських сил, але він тюнінгований і в нього більше 300 сил зараз. За рахунок зміненої вихлопної системи і чіп-тюнінгу. В нього є 3 ключі, всі розраховані на різну швидкість, різні оберти, різну потужність. Є навчальний, десь 5000 оборотів. Є середній і найшвидший. Там вже біля 120-130 км на годину. Так, зараз заліземо і подивимося його меню. Тобто в нього є 3 ключі. Є самий швидкісний ключ на максимальну потужність, на максимальні оберти. І крім того, ще є в софті тут режим максимальної потужності. Тобто як 4-та опція після всіх ключей. Так, із цікавого є функція VTS, це наклон водомету. Для того, щоб змінювати диферент гідроциклу в залежності від нагрузки, ваги і від того, що ви хочете з ним робити. Якщо хочете крутити п'ятаки, то треба задирати більше ніс. І навпаки, якщо хочете більшу швидкість і глісувати, то треба робити більш рівний диферент. Так, але найголовніше, що я хотів тут, це систему реверсу. Система заднього ходу. Або також його можна використовувати як тормоз на ходу. Ось тут він. Вже я його використовував, працює бездоганно. Мені це дуже сподобалось. Система VTS також працює правильно. Тут у нас є кнопки управління режимами. Можна обирати, що буде показувати монітор. Так, без ключа він не хоче показувати. Так, ось тут у нас система VTS. Це Variable Trim System. Тобто система зміни диференту,
якийсь електропривід, якийсь редуктор, який далі керує кутом нахилу водомету. Тут ми його можемо бачити. Ця функція VTS, вона, на мій погляд, для нашого катеру буде особливо важлива, тому що у нас буде змінюватись навантаження, змінюватись кількість людей в кокпіті, в залежності від розташування попереду, позаду, 4 людини або 2, або 1 людина в кокпіті, і або він з правого борту, з лівого борту, позаду потрібно буде регулювати кут нахилу диференту. Це буде, звичайно, не в автоматичному режимі, а в ручному, але як мінімум така функція у нас буде. Ми плануємо зробити якесь невелике вантажне відділення в носовому відділенні нашого катеру, а також в моторному відділенні для інструменту, також паливний бак, можливо навіть 2 паливні бака. Тобто це буде цікаво. Що ж, найцікавіше, що нам буде потрібно від цього донору, це його серце, його двигун. Зараз буду вам його показувати. Так, тут у нас двигун Rotax, як завжди на всіх BRP Sea-Doo. Дуже відомий виробник з Австрії, дуже відомий двигун. Він завжди має об'єм 1,6, але потужність дуже різну. Від 120 до 155 кінських сил для версії без турбонаддуву, але у нас версія з турбонаддувом, і у нас версія на 260 кінських сил, це без тюнінгу в оригіналі. Зараз їх випускають з таким самим об'ємом, з таким самим залізом до 325 кінських сил. У нас тут більше 300, але ми точно не знаємо, але це за рахунок чіп-тюнінгу і вихлопу. Звук в нього дійсно відрізняється, він інший, не такий, як у його звичайних верифікаціях. Я коли шукав скутер, то мені найважливіше було питання якості і стану двигуна. Куплявся він в Кривому Розі, в ньому лише 155 мотогодин, це досить непогано, враховуючи, що гідроцикл 2011 року і йому вже 15 років. І дивлячись на його стан, дійсно здається, що це правдиві мотогодини. Я дивився на стан резинових трубок, подушок і бачу, що вони дійсно в гарному стані все ще. Я дивився деякі інші екземпляри, і там було все жахливо. Дійсно жахливо. Біля хомутів все було вже потріскано. І це реально опасно виходити на воду у якомусь озері чи лимані в Одеській області, де ти можеш на декілька кілометрів від'їхати і потім тільки звати на допомогу. Але тут трубки виглядають досить надійно. Я задоволений його станом. Що у нас по лафету? Лафет дуже простенький, він спеціально під скутери, тобто нічого більше, ніж гідроцикл на нього поставити взагалі неможливо. Були проблеми зі світоприборами, не було маси, були відбиті деякі проводи. Я їх вже поставив на місце, тобто у нас вже працює фонарі задні, габарити. То я вже попрацював із цим штекером, там були проблеми з контактами, повідпадали, повідгнивали вже проводи. Маса також відпала, я все це зробив, тож у нас вже є габарити, гальма, все вже працює. При покупці ми не перевіряли його, знаю, це буде для вас странно якось, але в мене не було ніякої можливості це зробити. Тож повністю сказати, в якому він стані, я зможу тільки коли його перевірю на воді. Сподіваюсь, все буде добре. А там, вдалині, вже якісь конкуренти катаються. Треба спішити. Ми
Ми на Цілігулі, ми на Лимані. Подивіться, в якому класному місці. Ми вже майже на середині Лиману. Так, процедура така, натискаємо кнопку старт, потім вставляємо ключ і потім ще раз старт. Ага, все працює. Ми сьогодні будемо перевіряти його удвох з Ярославом. Ну що, у нас вже був перший запуск гідроциклу. Все пройшло нормально. Перевірили головний ключ. Ось він у мене тут. Я його помітив як максимальний. І наша головна задача на сьогодні – це просто перевірити всі системи, перевірити роботу двигуна, електроніки, 3 ключі, перевірити всі 3 ключі і переконати, що все добре. Тут у нас такий є багажник. Так. Йдемо вперед, перевіряємо тормоз. Так. Зупиняємось дійсно. І навіть їдемо назад. Все, задній ход працює. Дивіться. Оп. Задній ход працює, це те, що нам потрібно буде потім для нашого катеру. Так, тепер VTS. Тут у нас є індикатор положення VTS. Так, ось він змінив своє положення. Так, ми змінюємо положення VTS від нижнього до верхнього. Тим самим змінюється в нього диферент. Що, сьогодні ми робимо ставки. Втратимо ми цей телефон, на котрий знімаємо, чи ні? Виходимо в віраж. Даємо газу. Трошки дрифтує.
Дивись, як ми далеко від берега. У людей якийсь табор. Якісь хлопці розважаються. Там якась коса. Так, а що ми бачимо там? Там якийсь вітрильник. Так. Так, починаємо кріпити. Так, зараз йдемо промивати двигун після соляної води. Що у нас для цього є? Є ось такий звичайний садовий перехідник на 3/4. Він прекрасно сюди вкручується. Навіть без прокладки можна. Так. Так, і тут є такий важливий фокус, що треба спочатку завести двигун, а потім вимкнути воду. Тому що якщо зробити навпаки, то можна залити двигун водою. Вимикаємо тиск води. Потім так, але які плани в мене по цьому лафету? Він дуже вузький, тому що ширина самого скутеру 120 см, а наш катер має бути 1,90 м завширшки. І це вже набагато більше, ніж сам лафет. Який в мене план? План, по-перше, зробити двовісний, тобто докупити дві вісі, більш широкі, і зробити цей лафет набагато ширше, десь також 1,90 м, як і наш майбутній катер. Тобто наш катер по вазі буде, можливо, навіть менший за цей скутер, але він буде ширший. І такі маленькі колеса і така вузька колея буде нестабільна для нього. І, можливо, навіть це буде небезпечно. Також хочу зробити його двовісним. Чому? Тому що це красиво. Так, мені просто так подобається. І будемо встановлювати якісь литі диски більш красиві, щоб він виглядав цікаво. В двох осях не буде якоїсь важливої корисності, але виглядати це буде класно. Дуже цікаво, що в технічному паспорті в ньому не вказується кількість колес, кількість вісей, тому ми можемо це змінити. Найважливіший параметр – це вантажопідємність, це 750 кг. Вони залишаться. Насправді він буде навіть більш важкий і вантажопідємність буде більше. Загальна вага зміниться на вагу однієї осі, тобто для гальм тягача нашого нічого майже не зміниться. Взагалі, що він буде важити, я так предполагаю, десь 200, можливо 300 кг максимум з якимось вантажем і паливом. І це для гальм тягача взагалі ніщо. Ще й таку гулю помітив на колесі. Тобто вже точно треба зміняти вісь
міняти колеса, міняти резину, диски, ступиці, все буде нове. Взагалі, мабуть, для цієї ваги, для швидкості, там 100-120 км на годину це не ті колеса.